ставника вирішили українців взяти добрий. Жили разом, працювали разом, тільки помирати кожен шов на своє кладовище. Такий звичай. Вітаючись, українців скидали шапки. Євреї шапок не скидали ніколи. Звичай. Православних був. У євреїв треба. Мудрі люди були між іншими. Знали відповіді на всі запитання. Настанні театру імені Михайла Старицького прем'єра. У головній ролі вистави Теві Тевель Микола Валівоць. Події розгортаються до початку минулого століття. Як кажуть, краще бути останнім на весіллі, ніж першим на похоронах. А кому було погано, якби я був багатий? Історія бідного молочника єврея Теві Тевеля і його родини описана Григорієм Горіним за твором Шолом Алехіма. За сценарієм батько Тевель намагається влаштувати долю трьох доньок. Сватають їх і бідний кравець Мотул, і багатий старий м'ясник, і вчитель французької мови Перчик. І врешті-решт сватається православний. Під час весілля Мотла прийшов урядник. Здравствуйте, люди добрі. З чим прийшли? Таке діло, побити тебе прийшли. Громада так вирішила. Ми істинні патріоти. Говоримо вам, диявольському племені. Щезніш з нашої землі. А далі, далі погром. І це теж пережив Теві. Як на мене, це дуже вдало підібрані актори. І взагалі гра світла, музичне оформлення і сама режисерська задумка, і з декораціями також. Мені здається, ця постановка, вона, знаєте, можна посміятися, але мені більше вона б'є в серце. Мені дуже сподобалась гра головного героя. Так, актор дійсно настільки це все передає по-справжньому, по-щирому. Я з задоволенням подивився виставу. Ну, враження тільки позитивне. Про гру акторів вона заворожує, вона притягує. І тримала, гра акторів тримала до кінця вистави. Актор і директор монотеатру «Куто» Володимир Смотритель на фестивалі входить до складу журі. Каже, від перегляду має двоякі відчуття. Я розумію вже стиль, напрямок, як актори грають, який хід режисера. Все це мене влаштовує. А от те, що в місті Хмельницькому започатковується такий театральний рух, оце мені, я хочу сказати, найбільше подобається. Тому що я як людина театральна, я хотів би, щоб в нашому місті з'являлися такі фестивалі, які все-таки формують у глядача трішки іншу естетику. Це буде велика нагорода нашим хмельничанам і театралам, які люблять театр як такий. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.